У Кам'яні-Каширському чи не кожен житель знає, як знайти помешкання заслуженого майстра спорту України, дворазового чемпіона паралімпійських ігор Анатолія Шевчика. Майже в кожній кімнаті фотографії і призи, які за спортивну кар'єру здобув випускник Луцького інституту розвитку людини Міжнародного університету Україна. До слова, зі своєю дружиною, мешканкою сусіднього села, Анатолій Шевчик познайомився в інституті. Мама Світлана Тимофіївна пригадує, що Толік із дитинства не розлучався із футбольним м'ячем. Він був слухняний, добрий, спокійний, помагав завжди мені. Ой, на полі підемо, помагає, бурячки цапати, і коровку пас, і в ліс ходив по гриби, і по ягоди ходив, скрізь ходили. Він з 4 років, десь 5, вже він почав м'ячом грати. Всякий хлів був у м'ячові. Ногами, і по хаті, і по дверах, і скрізь, постійно. Яка така любов до футболу? Що раніше хтось в родині грав? Ну, грав старший брат. О, все ходив на стадіон, за город грав. О, їздили тут в Тобруск, тоді менший грав. О, і менший, як і учився у Василькові, то теж грав за училище. О. Ну, і так я знаю, чи пішло по роду, чи так. Тут на вулиці все время збирати своїх ровесників і грали. Люди на нього кричали не раз, що спати не даєте, що віддихнути, а він цим ділом займався тут на дорозі. А потім, коли побільше, вже в старші класи став ходити на футбольне поле, до школи, там вже футбольне поле є. Від не були побиті м'ячем? В хаті були, що не були. В хаті замість м'яча, ну м'яча ж в хату не брав, то коли жінка кров, ну, то ткала щось, то колобки такі робилися, і воно тими колобками по хаті грав. То не одне окно розбило. Тоді футбольним полем для хлопців був пустир на розі вулиць, що вели до Кам'яні-Каширського із Коваля і до села Підцир'я. Там була і школа, у якій навчався Анатолій Шевчик. У класі, куди герой нашого сюжету любить приходити часто, адже його завжди чекають тут нинішні учні, він сидів на останній парті. Так, ну сідаєш за цю парту, багато чого в голові передумується. Просто все так зараз не згадаєш, все не розкажеш. Ну, більш згадуєш, от приходиш в клас, згадуєш однокласників, згадуєш вчителів, згадуєш всіх, з ким ти провів ті роки. Двійки були? Ну, звичайно, що це за учень без двійок? Звичайно, були двійки, було все. Але в основному я старався вчитися так, щоб не було двійок, бо кожну двійку треба було закривати чимось. Але було, звичайно, учень без двійки, як солдат без гвинтівки. Директор Підцирівської школи Федір Мельницький попросив Анатолія принести фотографії і особисті речі, щоб учні вчилися на його прикладі переборювати труднощі і йти до перемог у житті і спорті, так як це робить їх кумир. Мав чоловік свій характер. Я поважаю таких людей, він не то, що там йшов проти щось, але він мав свою думку. Він не казав єсть. Да, він не то, що там зрадив. Ну, скажімо так, мені подобаються такі спортивні хлопці, які вміють відстоювати і свої інтереси, і все, і так далі. Відмінником не був, але лідером в класі був, це однозначно. Я скажу, що я в школі брав участь у всіх змаганнях. Не було таких змагань, в яких я не брав участь. Я грав в баскетбол, волейбол, стрибки в довжину, в висоту. Я на всіх змаганнях, які проводилися районні, я на всіх брав участь від школи. Навіть з моїм пораженням руки правої, мені було дуже важко грати в волейбол, але я завжди грав в основному складі, можна так сказати. Анатолій Шевчик з дитинства мріяв швидше стати дорослим і зіграти у футбольній команді району. А коли на стадіоні районного центру йому це вдалося зробити, почав будувати серйозніші плани. Його помітив Юрій Тимофєєв, який тоді тренував збірну обласного центру інвалідного спорту. Незабаром він став членом збірної України серед спортсменів-інвалідів з ураженням ДЦП. Прийшли перемоги у змаганнях чемпіонатів Європи і світу. Але найпам'ятніші – на двох паралімпійських іграх – у Афінах і Пекіні. Сам смак перемог. Ну, саме як саму відповідальність я вже знав на самій паралімпіаді. Настільки була важка гра, що мене на другий день піднімали з ліжка.
коли я знав, що є паралімпійський футбол, це було у 2000 році. Вже з того часу я почав мріяти про те, щоб стати олімпійським чемпіоном. І своїй майбутній дружині я завжди говорив, що я стану, що я виграю, що все буде добре. А вона ніколи не вірила. Але я доказав, раз, один раз виграв, поставив мету, другий раз виграли. І зараз моя мета ще третій раз виграти. Дуже хочу орден першого ступеня. У Анатолія Шевчука багато друзів, але найбільше його повернення додому з Лондона чекатимуть рідні. Сподіваємося, що поділиться враженнями він із нашими глядачами.